майже зупинили весь будівельний бізнес в Україні. Це 30-25% від довоєнного часу. І на всій галузі, і на всіх людях також відобразилось. Вітаю! Це черговий випуск програми «Коли закінчиться війна». У цей випуск програми ми покликали експертом, президента Національного експертно-будівельного альянсу України, а також голову БО «Благодійний фонд» Віктора Лещинського, Віктора Лещинського. Вітаю вас. Вітаю. Віктор Петрович, як війна вплинула на будівельний бізнес? Війна з самого початку військових дій майже зупинила весь будівельний бізнес в Україні. Перші 3 місяці весь будівельний бізнес і галузь працювала на об'єкти посилення кордонів міст, оборонні такі заходи і об'єкти, в яких знаходяться військові та хлопці з територіальної оборони, і максимально на всі об'єкти укріплення кордонів, це і металеві їжаки, і бетонні плити. Тобто будівельна галузь спрямувала свої зусилля на підтримання оборони міст і в цілому України. Десь ближче до літа минулого року будівництво трошки оживилось і почали відновлювати свої потужності об'єкти багатоповерхових житлової забудови. Ну, безпосередньо почали роботи відновлення деякі підприємства та організації. І влітку було більш-менш пожвавлення в будівельному спрямуванні, але ми бачимо на тенденцію все одно, це 30-25% від довоєнного часу будівельна галузь наростила свої об'єми. На жаль, купівельна спроможність населення дуже падає, і це дуже сказується на комерційному, на об'єктах комерційного спрямування, це починаючи від житла, закінчуючи об'єктами комерційної нерухомості в цілому. Що стосується державного бюджету, то також майже всі державні програми були скорочені і кошти перенаправлені на оборону країни. Відповідно до державного бюджету це залишки приблизно 20% на довоєнний час. Як взагалі виживає саме ваша компанія? Тому що, якщо я так розумію, все зараз зупинилося, як ви живете зараз? Пожвавлення почалося з початку осені. Військові адміністрації почали надавати ліміти на використання коштів в містах. Також об'єкти, які направлені на оборону країни. Тобто ті 20%, які загальнодержавної маси будівельного галузі направлені, можна сказати, що наші компанії також мають на довоєнний час десь приблизно 15-20% від потужності. Тобто в 5 разів скоротили всі об'єми. Відповідно, це і на всій галузі, і на всіх людях також відобразилось. Як, на вашу думку, українцям пережити легше цю війну? Ну, в першу чергу, необхідно не забувати, що перемога за нами. Всі лишні витрати, які ми могли собі дозволити довоєнний час, необхідно прибрати. Скоротити максимально свої видатки за всіма напрямками. Думати і планувати хоча б на півроку вперед, відповідно до своїй стабілізації, тобто влітку треба було думати на рахунок,
і забезпечення себе електроенергією і теплом, про що було багатьма відомо. Відповідно, український народ повинен рахувати, що можливо у нас будуть проблеми з питною водою і інші такі потреби, які, без яких людина не може вижити. Ну, відповідно, лише з оптимізмом дивитися вперед і не забувати, що війна наразі триває. Не відмовлятися від будь-якої нормальної роботи. Ну і Бог допоможе нам пережити цю страшний військовий час. На вашу думку, як ви гадаєте, коли закінчиться війна? Наразі це дуже питання аналітичне, тому що певних показників та маркерів для завтрашнього закінчення війни ще нема. Аналізуючи і читаючи аналітиків закордонних військових експертів та наших українських військових експертів, то війна, як не менше, буде в 2023 році, і, мабуть, ми її будемо спостерігати в 2024 році. В якій стадії і в активної стадії військових дій будемо знаходитись, ну, то більше, мабуть, до військових експертів, а з нашої точки зору це любі активні військові дії, вони зужують дуже діяльність будь-якої галузі, відповідно надходження до державного бюджету. І, ну, можу сказати лише одне, що в будь-якій кризовій ситуації країни переживали і відновлювались після військовий час, це безпосередньо великими промисловими спрямуваннями і розвитком, безпосередньо активна будівельна позиція і об'єкти, великі розгортання великих будівельних процесів по відновленню України повинні підняти в перший рік після української перемоги і економічний стан населення, і дати результативні щодо відновлення економіки. Що заважає нашій перемозі? Нашій перемозі заважає, мабуть, знову ж констатуючи факти міжнародних аналітиків, це надходження необхідної Україні зброї, це недостатня кількість необхідної для України зброї, ну і, мабуть, більш потужна необхідна допомога світових країн, які підтримують Україну. А що навпаки могло б от допомогти, щоб пришвидшити цю перемогу, навіть в площині самих українців, що їм потрібно робити? Ну, для України, для самих українців, ну, ми і так згрутовані настільки під час війни, що, мабуть, не одна країна світу так не гуртувалась від зовнішнього ворога, як Україна. Українці не дали змогу загарбникам отримати перевагу на полі бою в Україні. Українці показали український потужний єдиний дух перемоги і демократії в країні. Українці – це непереборна нація, яка всі віки була вільною і намагається жити по совісті. І
лише, наверное, зовнішні фактори дають нам, і наші іноземні партнери дають нам змогу боротися за свою незалежність та демократію, мабуть, борючись з двома країнами, які нас оточують. Ви з початку війни разом із командою благодійного фонду долучилися до підтримки Збройних сил України, тероборони, цивільному населенню надавали допомогу. Як на рахунок зараз гуманітарної допомоги? Яка ситуація? Перші три місяці дуже активно підтримували Україну всі країни, люди, благодійні фонди закордонні, українські діаспори, великі компанії всіх спрямувань. Наразі гуманітарний фронт закордонний, він діє вже більш точно, ніякої хаотичної роботи нема, і лише фонди, які постійно планують свою діяльність, ними підтримують відносини. Зараз такого шквалу допомоги в Україні нема, але професійне спрямування роботи з закордонними фондами і нам дають змогу не припиняти свою діяльність, а щомісяця надавати від наших європейських та американських друзів ту допомогу, яку нам наразі надають. Що стосується планової роботи, це робота, яка вибудовується місяцями, роками. Та допомога ешелонами, яка йшла в перші пару місяців, ну, наразі вона майже припинена. Можете назвати от такі ключові моменти в допомозі, куди ви її направили? Ну, ми не є таким великим фондом, який безпосередньо займається адресною гуманітарною допомогою. У нас є дуже велика кількість листів, які нам делегують права займатися гуманітарною допомогою для Миколаївської, Дніпропетровської, Київської, Харківської області та інших. Ми співпрацюємо з центральним органом виконавчої влади. І безпосередньо по заявкам цих органів, які займаються тимчасово переміщеними особами, військовими та приналежними до військових професій людей, їм надавати таку гуманітарну допомогу. Що стосується конкретики, не можу говорити, це ж військовий час, і, ну, але є люди, які готові віддавати і техніку, і автомобілі, і продукти харчування, і ті ж старлінки, ну, тобто необхідні речі для українського, для України і їх захисників. І безпосередньо все, що надходить на фонд в той же день чи в дуже короткий термін, зразу їде на ту структуру, яка замовляє, яка, ну, яка потребує в тій гуманітарній допомозі. І ось таке, скажімо, запитання. Що ви перше зробите, коли настане перемога? Я не планую, ну, перше, це, звісно, українське святкування нового Дня Перемоги. Але ми не чекаємо Дня Перемоги, ми плануємо завчасно всі дії і готуємось до перемоги, тому що наш будівельний фронт, він доволі ємкий, і для того, щоб ми знали, як відбудовувати, що відбудовувати, якими принципами відбудовувати, то ми цими питаннями займаємося вже сьогодні. Ми дуже потужно співпрацюємо з закордонними партнерами. Ми чуємо, бачимо і відчуваємо, як міжнародна спільнота бачить процеси відновлення в країні. І ми до цих процесів і до відновлення сучаснішої України готуємося планомірно,
Ми постійно проводимо зум-конференції, ми зустрічаємося з закордонними партнерами і готуємо програми, і програми по відновленню, і програми, яким чином безпосередньо буде відновлюватись країна. Я вам дякую за інтерв'ю. Знаю, що, скажімо, саме будівельна галузь – це та галузь, яка стане основною після перемоги, і кому, як не мам, відбудовувати в прямому сенсі нашу державу. Дякую.